Познаєте? Ні, зараз дізнаюся. Чому сьогодні взагалі сюди прийшли? Просили підтримати акцію челендж «Перемога у нас в крові» конкретно спортсменів і передати його далі наступним людям. Особисто для себе вважаєте це важливо? Ну, звичайно. По-перше, це корисно для власного організму, оновлення крові. Добрий день, ребятки, ви не просто давайте. Це допомогти людям, яких є приємні трудності в цьому, які хворіють певними захворюваннями. Тому я думаю, що 400 грам крові з мене не вбили, як то кажуть. А добру справу зробити завжди прийняти.